Друзі, усім привіт! З вами я, Роман Світушак, і сьогодні в нас на продажі ось такий автомобіль Opel Insignia 2012 року. 2.0 дизель цей автомобіль, встановлено двигун. Коробка автомат. Повний привід. Ціна цього автомобіля 8800. Це старт. Продавець готовий торгуватися. Звичайно, кого цікавить. Контактний телефон є в кадрі. Телефонуйте, перевіряйте, що кого цікавить, задавайте запитання, продавець готовий продати автомобіль в добрі руки. Усім гарного дня, з вами був я, Роман Світошак, Бережемося, усім успіхів. По фотографіях ми бачимо, що автомобіль, як кажуть, все, що потрібно, все при ньому. До речі, відразу скажу, є зимові шини, літні додаються в комплекті.